7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє військовослужбовців на сході України підірвалися на вибухівці і зазнали поранень минулої доби. Ворог 9 разів атакував наші позиції. Російські окупанти били з заборонених Мінськом мінометів важких калібрів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Під вогонь бойовиків потрапили захисники Лебединського, Березового, Новолуганського, Оріхового та Новотошківського. 132 людей померли від коронавірусу у Китаї, 6 тисяч захворіли. Такі оновлені дані. Через ризик поширення інфекції з наступного понеділка Україна припинить авіасполучення з КНР. В аеропорту Бориспіль посилили протиепідемічні заходи. Там цілодобово чергують санітарні підрозділи і бригади швидкої. Медики перевіряють усіх пасажирів, які прибувають із Піднебесної. Спеціальні тест-системи для діагностики китайського коронавірусу за тиждень мають з'явитися в Україні. Про це повідомили у Мінохорониздоров'я. Поки що в державі жодного випадку захворювання. Нині на діагностику інфекції витрачають близько 5 діб. Нова система дозволить робити це значно швидше. А поки що Україною активно ширяться грип та ГРВІ. На карантин закрили навчальні заклади в 8 областях. Більше про цю ситуацію у нашому сюжеті. Вчителька математики 7 класу Черкаської спеціалізованої школи не дорахувались майже половини учнів. Клас скосило грипом та ГРВІ. Закрили 8 класів. Це перші та другі класи. Тобто ще малі діти, там було по 50% відсутні. Виконком Черкаської міськради остаточно ухвалив рішення закрити всі школи на карантин. Дитяча лікарня, яка зазвичай працює на 150 ліжок, зараз розгорнула 200 ліжок, 250 ліжок, на яких лежить вже 250 дітей. Від початку січня Черкаська інфекційна лікарня переповнена пацієнтами з грипом та пневмонією. Маргарита з 5-річним сином Іваном у лікарні від неділі. Як і де дитина підхопила вірус, мати не знає. Температура в хлопчика до 40. Просто раптово піднялась така, що висока, дуже висока температура, тому, ну, викликали швидку, бо ми не знали. Як її збити, дитина просто горіла. За даними МОЗу, від початку року на грип та ГРВІ занедужили майже 143 тисячі людей. 13 померли від ускладнень. Ярослава привезли до лікарні на межі життя і смерті. З візитом до медиків чоловік затягував і самотужки лікував застуду вдома. Вже в лікарні у нього діагностували вірусну пневмонію. На штучній вентиляції біля десь півтора тижня. Зараз в Україні ходить щонайменше три типи вірусу грипу. Найнебезпечніший H1N1 лише на Рівненщині. Лабораторно його підтвердили в 7 пацієнтів. За перших ознак хвороби медики закликають терміново звертатись до лікаря. Захворювання розвивається дуже швидко. І ускладнення – пневмонія. І ускладнення може розпочатись на першу добу початку захворювання. Тобто потрібно своєчасно застосовувати противірусні препарати. Кількість хворих на грип зростає щодня і в Запорізькій області. Наразі їх понад 11 тисяч. Майже половина діти. Не чекати спалаху інфекції вирішили в Бердянську. Від понеділка в тамтешніх школах карантин. Щодо самого Запоріжжя та районів області, рішення про позапланові канікули керівництво закладів ухвалює індивідуально. Закриють частково школи і у Волинській, Вінницькій, Сумській, Житомирській та Київській областях. Сніжана Сидорук, Станіслав Кухарчук, Сергій Бордюжа. Новини телеканал Інтер. На Буковині закривають лікарню, яка обслуговує понад 20 тисяч людей. Чиновники підрахували, утримувати медзаклад затратно. Люди вдруге виходять на акцію протесту. Чи почули їх цього разу, розповість Ольга Паламарюк. На подвір'ї Берегометської лікарні не проштовхнутися. Люди прийшли захистити медзаклад. З 1 квітня його мають зачинити. Наказ про це підписали в районі. Та це неможливо бути. Берегометська лікарня обслуговує за рік. Є от дані, фактичні дані. 27 тисяч населення вона прийняла за рік. Ви розумієте? Вижницька лікарня менше народу приймає, ніж ми. То як можна закрити? Лікарню ліквідовують через брак коштів. Мовляв, обслуговування стаціонару та поліклініки обходиться у 800 тисяч гривень щомісячно. Тож вже з квітня Берегомета ще 5 навколишніх сіл залишиться без медичних фахівців. Від такої новини багатодітна мама Ольга Андрійчук в розпачі.
ми захворіли, куди нам йти? Ми йдемо сюди до нас в лікарню. А зараз не знаю, куди нам звертатись, до кого нам їхати і куди нам їхати. Лікарню Берегометі намагаються захистити вже вдруге. Минулої середи люди виходили на пікети, навіть перекривали дорогу. Тоді з департаменту охорони здоров'я до них так ніхто і не приїхав. Чиновники пояснюють, ліквідація – вимушений крок. У Вижницькому районі наразі є три великі лікарні, а згідно з нововведеннями має бути лише одна. Не від нас залежить це фінансування. Просто держава з 1 квітня не буде фінансувати цей структурний підрозділ. Після ліквідації безробітними стануть майже три десятки працівників. Кажуть, жодного альтернативного місця роботи, попри обіцянки, їм ніхто не запропонував. Мені запропонували на даний момент тільки листочок про звільнення з роботи. Все. По медичну допомогу тепер доведеться їхати в район до Вижниці 20 кілометрів. Під тиском людей чиновники погоджуються внести зміни і замість поліклініки створити окремі медичні кабінети для хірурга, гінеколога, окуліста і педіатра. А от від цілодобового стаціонару доведеться відмовитися. Що стосується стаціонарного блоку, буде денний стаціонар, медсестра, яка там працювала, залишається робити, лаборант залишається для забору аналізів. Аби домовленості селян і чиновників набули законної сили, потрібна ще згода районних депутатів. Найближча сесія відбудеться вже в лютому. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Дональд Трамп та Беньямін Нетаньяху представили мирний план щодо Ізраїлю і Палестини. Лідер Сполучених Штатів запропонував створити палестинську державу зі столицею у Східному Єрусалимі. Її територія має бути у майже вдвічі більшою за нинішню. А кордони повинні спільно визначити США та Ізраїль. У нову країну також пропонується інвестувати 50 мільярдів доларів. План Дональд Трамп передав лідерові Палестини Махмуду Аббасу, але той з обуренням відкинув його, заявивши, що держава не продається. В Австралії поновилися лісові пожежі. У штаті Новий Південний Вельс вогонь охопив національний парк Намаджі. На відстані кількох кілометрів видно стовпи диму, що здіймаються над схилами. Вогнеборці гасять полум'я із землі, із повітря. Масштабні пожежі не вщухають на континенті від вересня минулого року. Усе через спеку і сильний вітер. Вогонь не стримали навіть кілька днів дощів із градом. Британія готується до Брекзиту, який відбудеться вже цієї п'ятниці. Проте Лондон і Брюссель досі не можуть порозумітися щодо того, як торгуватимуть після розлучення. Який ультиматум поставили Об'єднаному Королівству колишні союзники, знає Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Брюссель до нових перемовин активно готується. У ЄС наполягають, мають більше козирів у рукаві. І порівнюють нові перемовини із футбольним матчем. Мовляв, у європейській команді гравців у рази більше, ніж у британській. І вони сильніші завдяки потужнішій економіці. Тож і перевага на боці Європи. Якщо дивитися на це як на змагання, Європейський Союз має дуже сильну позицію. Нас 27 країн із населенням 450 мільйонів людей, а єдиний ринок – найбільша економіка в світі. Але я вірю, що є можливість працювати разом із Британією, досягти обопільно вигідної угоди. Головний переговірник ЄС із Брекзиту попереджає, безперешкодної торгівлі між Британією та Євросоюзом більше не буде. Але обіцяє гнучкість та прагматичність у перемовинах. Виглядає, що у Британії досі вірять, наче можуть покинути усі європейські інституції, найбільший торговельний блок у світі, без жодних негативних побічних ефектів. Абсолютно очевидно, що це матиме негативні наслідки, і ми мусимо бути реалістами. Утім, Лондон все ще сподівається, що Брюссель піде на поступки і відмовиться від деяких правил заради компромісної угоди. Ми не раз заявляли, що покидаємо ЄС, його єдиний ринок та митний союз. Ми більше не будемо просто приймати правила. Але ми, звісно, хочемо глибокої, всеосяжної та вільної торговельної угоди. І ми над цим працюємо. Майже 50% товарообігу Британії припадає на країни ЄС. Тож Лондону вкрай важливо мати привілейовану угоду. І вже очевидно, що йому доведеться чимось пожертвувати заради продовження торгівлі з ЄС на вигідних умовах. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу Інтер. І поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося.
До зустрічі.